Велика делегація з німецького міста Мемінгена завітала до Чернігова. Вже понад 20 років міста-побратими успішно співпрацюють у галузі освіти, медицини та культурної сфери. Плани майбутньої співпраці гості обговорили під час зустрічі з міським головою Владиславом Матрошенком. Я сподіваюся, що подальша наша співпраця буде полягати і в більш тісних економічній співпраці. Можливо, наші підприємці зможуть знайти цікаві напрямки для співробітництва. Хотів би вірити і просив би свою колегу докласти всіх зусиль для того, щоб співпраця між нашими містами перейшла від суто символічного рівня, коли делегації раз в рік або там, ну, скажімо, відповідний період приїздять один до одного, від цього рівня перейти до рівня більш тісної економічної взаємодії. Чернігівські дітлахи влітку проходять оздоровлення у Німеччині, а лікарі черпають неоцінений досвід розвитку медичної галузі у Європі та опановують надсучасні технології в роботі з медичним обладнанням. Ми надзвичайно вдячні за ту апаратуру, те медичне обладнання, які заклади охорони здоров'я міста Чернігова отримали за ці роки. Ми провели практику в клініці Мемінгена досить значної кількості лікарів міста Чернігова. Великий освітній проект обміну досвідом роботи вже багато років успішно втілюється у Чернігові. Оскільки німецька освіта розвивається у мультимедійному напрямку, чернігівські вчителі відвідують школи Мемінгена, аби отримати усі необхідні поради і втілити їх вже у своїй країні. Значна увага приділена саме розвитку професійно-технічної освіти і безпосередньо обмін досвідом і провадження на практиці дуальної системи. Наприкінці минулого року змогли участь взяти в візиті до міста Мемінген директори загальноосвітніх навчальних закладів. Тому що якраз в рамках сьогоднішньої освітньої реформи важливо і досвід Німеччини, і обмін досвідом між навчальними закладами. Не лише чернігівські вчителі вивчають розвиток освіти у Німеччині. Іноземні педагоги також приїжджають до Чернігова, аби обмінятися досвідом з українськими колегами та допомогти у впровадженні дуальної освіти у коледжах. Наше партнерство, яке весь час відбувалося здебільшого у системі освіти, принесло дуже великі наслідки і позитивні зрушення. Нещодавно була делегація з Мемінгена у Чернігові, яка займалася проблемою дуальної освіти. І я схвалюю те, що на економічному рівні ця співпраця процвітає. Опісля офіційної частини спілкування делегація ознайомилася з виставкою дитячих робіт, об'єднаних однією назвою – Чернігів та Мемінген – міста партнери. Німці вразили роботи школярів, оскільки їм вдалося передати атмосферу життя їхньої країни. Це так круто, коли діти бачать наш Мемінген по-своєму, по-особливому. Маленькі віконця, великі будинки і біля них тварини. Їм вдалося відчути атмосферу нашого міста і передати її на папері. Я в захваті від того, з яким коханням діти писали ці роботи. У мене серце радіє від того, як діти бачать Німеччину та уявляють її. Велика делегація з міста Мемінген перебуватиме у Чернігові ще 2 дні. Гості ознайомляться з історією нашого міста та разом з чернігівцями відзначать День пам'яті та примирення.